Новорічний вечірній квартал 31 грудня. Кожен день як свято. Будьте поруч з рідними. До нового року залишилось 18 днів. У новорічні свята головне, щоб сяяли ваші очі. Веселого настрою та яскравих моментів. До нового року залишилось 17 днів. Нехай кожен день починається зі святкового настрою. Щасливого нового року. До нового року. Залишилось 16 днів. Добрих змін та світлих днів. Нехай новий рік буде кращим. До нового року залишилось 15 днів. Святковий настрій залежить тільки від нас. Давайте створювати його разом. До нового року залишилось 14 днів. Злагоди, наснаги, миру та любові в кожен дім зі святами українців. До нового року залишилось 13 днів. Смачних миколайчиків та здійснення мрій. Щасливих свят! Я бажаю вам, щоб святий Миколай завжди оберігав вашу родину та в усьому допомагав. Хай святий Миколай принесе тільки бажані подарунки. Нехай святий Миколай принесе радість у кожен дім. Нехай у новому році здоров'я, як і грошей, буде навіть злишком. Зі святом, українці! До нового року залишилось 11 днів. До нового року залишилось 10 днів. До нового року залишилось 9 днів. До нового року залишилось 8 днів. Світ змінився. А до нового року залишилось 7 днів. Подаруйте ніжність тим, хто піклується про вас. Різдвяної доброї казки у кожен дім. Щасливих свят! До нового року залишилось 6 днів. Подаруйте ніжність тим, хто піклується про вас. До нового року залишилось 5 днів. Подаруйте ніжність тим, хто піклується про вас. Кохайте і будьте коханими. Щасливих свят! До нового року залишилось 5 днів. До нового року залишилось 4 дні. Подаруйте ніжність тим, хто піклується про вас. Сам удома 2. Сьогодні на 1+1. Льодовиковий період з 4 січня. Усі частини. До нового року залишилось 3 дні. До нового року залишилось 2 дні. Подаруйте ніжність тим, хто піклується про вас. Новий рік вже завтра. Хай Новий рік дивує нас тільки приємними сюрпризами. Щасливих свят! Новий рік вже сьогодні.